Минулого тижня парламентарі і преса виїздили в Харківську область і ознайомилися з інженерно-технічним облаштуванням кордону з Росією. Тому усім, хто розпускав численні фейки і закликав не будувати кордон, скажу, поїдьте і подивіться самі, що вже зроблено і на якому високому рівні. Народний фронт вважає, що інженерне облаштування кордону треба продовжувати. Кабінет міністрів має в повному обсязі профінансувати відповідну бюджетну програму цього року і збільшувати фінансування проєкту в наступний рік. Крім того, ми вимагаємо спрямувати на облаштування кордону 500 мільйонів гривень з числа коштів повернути за судовим рішенням про спецконфіскацію грошей, вкрадених режимом Януковича.